антитерористичні підрозділи. Це особливі формування, створені для того, щоб рятувати людське життя і запобігати поширенню тероризму світом. Бійці таких органів проходять особливу підготовку. Їх тренують виконувати місії у складних умовах, ліквідовувати ворога одним пострілом, миттєво розпізнавати потенційного нападника у натовпі і в разі непередбачуваної ситуації першим вистрілити на ураження. Такі відомства існують у всьому світі. Їхні завдання дуже вузькоспеціалізовані. Однак через розвиток методик терористів, нові технології та збільшення кількості терактів, такі бійці уже давно вийшли на рівень приватних армій. Деякі й взагалі на голову вище. Про один із таких підрозділів ми уже розповідали – німецький поліцейський спецназ GSG-9. У цій програмі перед вами постануть командос, яких ви добре знаєте із відеогри Counter-Strike. Йдеться про поліцейську тактичну одиницю французької національної жандармерії. Б'ємося об заклад, що ви усе життя називали їх неправильно. Ви ж грали за GIGN. Американці називають їх GIGN. А насправді правильно казати GIGN. Це командос, яких сьогодні вважають найтехнологічнішим, одним із найдосвідченіших і найжорстокіших підрозділів у боротьбі із тероризмом. Причому жорсткі вони не до злочинців, а до своїх же бійців. Ідея створення французького контртерористичного підрозділу з'явилася після теракту на Мюнхенській олімпіаді у 1972-му. Уже за рік, у 73-му, почали планувати організацію відомства. Ще через рік і з'явилися бійці GIGN. Тоді вони нагадували аж занадто вузькоспеціалізований орган, адже в їхніх рядах було всього 15 осіб. Далеко за сотню кількість бійців перевалила аж після нульових. Їхня перша ж місія почалася за 10 днів після створення підрозділу. Та й загалом, 74-й рік видався досить напруженим. Новостворене формування одразу ж кинули в бій. Тому можна сказати, що усі свої навички, уроки, знання і досвід вони здобували на полі бою. Одна із їхніх перших, найважливіших місій трапилася у 76-му в селищі Лояда, що на кордоні між Джибуті та Сомалі. Четверо терористів, переодягнувшись у жінок, захопили французький автобус, який їхав із екскурсії з військових баз. В заручниках опинилися 31 дитина, їхній вчитель та водій автобуса. Окрім різних французьких спецпідрозділів, які одразу ж кинулися рятувати людей, на завдання відправили і 9 членів GIGN, 8 снайперів і командир. Мета завдання була доволі проста – взяти терористів на мушку і якомога швидше ліквідувати. Без переговорів, без полонених і так далі. Дочекавшись моменту, поки усі цілі стануть видимими, бійці відкрили вогонь. Ліквідувати терористів вдалося. Але ціною 2 життів загинула 5-річна дівчинка і водій автобуса. Виявилося, що автобус із терористами прикривали ще й інша група зловмисників з боку Сомалі. Тож, як тільки військові і спецназ відкрили вогонь, терористи почали шпигувати автобус свинцем. Звідтоді з'явилася тактика координованих пострілів, яку снайпери практикують і сьогодні. Одразу кілька стрільців захоплюють кілька цілей і стріляють одночасно, щоб ніхто після пострілу не міг відкрити вогонь у відповідь. Це моментальна ліквідація терористів. Якщо тоді в Лояді працювали снайпери, то уже у 79-му році в місті Мекка GIGN показали себе не як воїни, а як стратеги. Ті події отримали назву Різанина у Великій мечеті. На молитву в мусульманську святиню збиралося близько 50 тисяч людей. І як тільки вона почалася, в мечеть зайшло понад 500 бойовиків. Заблокували двері, випустили частину людей, а частину залишили, щоб прикрити себе. Оборонні позиції зайняли практично одразу. Виявилося, що напад готувався уже давно. Адже бійці знали усі ходи, а у підвальних приміщеннях уже лежала заготовлена зброя. Вимоги були наступними – припинити експорт нафти до США і вислати усіх іноземних цивільних та військових експертів з Аравійського півострова. Однак саудити навіть і не думали йти на поступки. Спочатку намагалися штурмом взяти головні ворота мечеті. Але на вежах святині уже чатували снайпери терористів. Вони легко ліквідовували усіх, хто наближався до будівлі. Тоді намагалися прорватися підземними шляхами, що теж в результаті закінчилося трагічно. Хотіли взяти мечеть у кільце. Але й тут не вийшло. Лунали навіть версії про те, що терористів треба заморити голодом. Але у них були заручники, які в такому разі теж постраждали б. Тоді саудити попросили про допомогу французів. Ті прислали всього 3 бійців GIGN. Вони не могли брати участі у битві, адже на територію мечеті заборонено ступати усім, крім мусульман. Тому вони інструктували саудівські спецслужби і силовиків, склали план нападу і порадили спробувати зайти із підземелля. Але перед тим просвердлити отвори у підлозі, закидавши всю мечеть газовими бомбами.
Тактика спрацювала. Зловмисники здалися, адже протистояти спецназу було вже практично нереально. Видимість – нульова. Заручників вдалося звільнити, а Жіжен поклали у скарбничку плюс одну успішну місію. Битва за мечеть тривала упродовж 2 тижнів і закінчилася капітуляцією терористів. У результаті стрілянини загинули 127 саудівських військовослужбовців, понад 400 отримали поранення. У результаті операції вдалося вбити 117 терористів. Пізніше під час суду ще 68 стратили. В історії Жіжен вистачає і невдалих прикладів операцій. Їх важко назвати провальними, адже в кінцевому результаті поставлених завдань вдалося досягти. Щоправда, керівнику довелося піти у відставку. Деяких членів команди звільнили, а саме відомство зазнало репутаційних втрат. Одна із таких історій трапилася у 88-му на острові Увеа у Новій Каледонії. Тамтешні бойовики, вимагаючи незалежності від Франції, убивали жандармів, яких Париж висилав у відрядження. Кілька десятків забрали у полон і заховали в печерах. У Франції довго не думали, і разом із Жіжен на завдання відправили й багато інших відомств, серед яких і DGSE, про яких ми згадували в попередніх програмах. Словом, усе ніби йшло за планом. Командос мали ліквідувати кулеметника, який охороняв вхід у печеру, потім поділитися на групи і вибити звідти бойовиків. Але на ділі все вийшло інакше. Військові запізнилися, бойовики знали про засідку і почали розстрілювати заручників. Хоч в печеру і вдалося проникнути, вдалося закінчити операцію і доставити вцілілих заручників у Францію, подальші розслідування показали, що команда з Жіжен працювали не за протоколом, скажімо так. Наші команди здіяли всупереч своєму військовому обов'язку. 3 бойовиків стратили, а їхньому лідеру прострелили ногу і залишили без медичної допомоги. В результаті він помер за кілька годин. Деякі агенти взагалі відмовилися брати участь в операції у найвідповідальніший її момент. Наприкінці грудня літак авіакомпанії Air France готувався вилетіти із аеропорту в Алжирі до Парижа. На борту літака 209 пасажирів та 12 членів екіпажу. Разом із ними до салону повітряного судна вдалося пробратися 4 терористам із угрупування «Озброєна ісламістська група Алжиру». Їх не одразу вдалося помітити, адже вони перевдяглися у форму алжирських поліцейських. Екіпаж літака зрозумів, що щось не так, коли випадково підслухав розмову чоловіків. Ті говорили щось про тиранію. Правоохоронні органи встигли попередити, але двері літака замкнулися. Всередині опинилися 4 терористів, пасажири, екіпаж, а ще різноманітна зброя і повністю закладений вибухівкою літак. Його, до речі, планували підірвати над Ейфелевою вежею. Щоб збити з пантелику алжирських снайперів, терористи перевдяглися у форму пілотів. Алжирська влада намагалася вести переговори, але безрезультатно. Зловмисники щоразу, як їм щось не подобалося, убивали по одному пасажиру. Загалом їм вдалося таким чином стратити 3 заручників. І вони обіцяли робити це щопівгодини, якщо їх не випустять з аеропорту в Алжирі. Тому довелося йти на поступки. Вилетівши із Алжиру, літак посадили у Марселі, де повітряне судно потрібно було дозаправити. Поки літак був ще у повітрі, на місію відправили підрозділ французьких командос, які дорогою до Марселя вивчили плани і конструкцію літака. Головною перевагою було те, що зачинені двері літака можна було відчинити ззовні. Отож, для дозаправки терористи попросили 27 тонн палива, хоча для стабільного польоту їм потрібно було всього 9. Ймовірно, така кількість їм знадобилася для виконання свого першочергового плану – підриву літака в небі над Парижем. Переговорникам вдалося домовитися, що перед тим, як дозаправити повітряне судно, його мають оглянути спеціалісти. Мовляв, це стандартна процедура після кожного рейсу літаків. І коли терористи погодилися, бійці Жіжен, переодягнені у форму обслуговуючого персоналу, встановили різноманітні датчики та прослуховувальну апаратуру у ключових точках літака. Так їм за допомогою техніки вдалося дізнатися, на яких позиціях всередині перебувають терористи. І коли в правдивості інформації переконалися на всі 100%, почався штурм. Ми намагалися рухатися дуже швидко, особливо знаючи, що в нас вже є чіткий план дій. Я зайшов до літака першим, і перше, що я там побачив, переді мною стояло 4 терористів. Я в них як на долоні. Мені вдалося відкрити вогонь одразу по 3 із них. Але й ціну за це заплатив немалу. В мене влучили 7 разів, а потім ще й в мій бік полетіла граната і розірвалася. Мене напівживого витягли товариші через 12 хвилин після початку штурму. Одного із терористів вдалося убити одразу. За кілька хвилин розібралися ще з 2. Останнього вичікували найдовше. Він відстрілювався, аж поки не закінчилися набої.
І поки одна група «Командос» штурмом брала літак через його передню частину, інша через задню евакуювала пасажирів. Практично всіх вдалося вивезти неушкодженими, за винятком незначних поранень. Однак не загинув ніхто, крім терористів. Загалом уся спецоперація, включно з евакуацією, перевіркою пасажирів та фінальною зачисткою літака, тривала 20 хвилин. Із 30 бійців «Жіжен», що брали участь у штурмі, поранення дістали 9. Смертельно не поранили нікого. Та спецоперація стала візитною карткою відомства. Саме після тих подій вони стали одним із найпопулярніших підрозділів не лише у Франції, а й в усьому світі. А тепер до відбору і тренування. Щоб стати частиною «Жіжен», потрібно мати за спиною не менше 5 років служби у правоохоронних органах або ж армії, мати громадянство Франції і вік менше 34. Лише у такому випадку кандидати можуть подати заявку. Відбір на курс триває упродовж 3 місяців. За цей час в охочих стати «Командос» перевіряють фізичну підготовку, інтелектуальні здібності і тестують на придатність до такої роботи. Адже, як покаже курс підготовки, який, між іншим, триває більше року, підходять для такої роботи далеко не всі. І не лише тому, що важко фізично, а насамперед – в інтелектуальному та психологічному планах. Школа підготовки «Жіжен» – це не просто гард спецбійців, а радше шпигунський вишкіл. Там вчать майстерності ведення переговорів, як правильно працювати під прикриттям, як змусити терориста здатися, а не відкривати вогонь. Адже успішною місією в «Жіжен» вважається та, яку вдалося виграти без бою. Звичайно, що не завжди вдається вступити із терористами в перемовини. Бувають і випадки, коли ситуацію можуть вирішити лише кулі. Однак абсолютно всі «Командос» повинні розуміти, де, як і коли, яку тактику підходу до виконання роботи краще застосувати. Для цього в інструкторів є свої методи підготовки. Ми сказали кандидатам, щоб кожен взяв по 2 камінці, але розміри не вказували. Ті, хто мудріші, взяли легше каміння. Вийшло так, що ті, хто взяли менші, трохи відпочинуть, а ті, у кого важкі, змучаться ще більше. У якості покарання ми навантажимо їх усіх камінням і змусимо виконувати різні вправи. Так вони зрозуміють, що під час бойових завдань завжди треба шукати найлегші шляхи. В бою вони завжди повинні ухвалювати правильні рішення. Кожен з них повинен думати. Щороку в середньому із рядів відомства у відставку йдуть по 15 бійців. Відповідно, скільки їх пішло, стільки наступного року й мають набрати. Скільки охочих би не було, до «Жіжен» заберуть лише найкращих. Тому кандидатам потрібно майстерно проходити усі випробування, показувати своє нестандартне мислення і так далі. Наприклад, навчитися плавати повністю зв'язаним, або протягти на собі пораненого товариша кілька кілометрів. При цьому бути у повному екіпіруванні. Інструктори школи підготовки гартують тут і справді сталевих воїнів. За весь час їхнього існування підрозділ «Жіжен» втратив 9 осіб. При цьому лише 2 загинули під час виконання бойових завдань. Ще 2 померли від нерозірваних снарядів під час тренувань у центрах підготовки. Решта, 5, померли під час тренувань зі стрільби. І цьому є логічне пояснення. Снайперів і штурмовиків «Жіжен» називають найкращими спецами у плані стрільби. Тренування у них відбуваються виключно бойовими набоями. А снайпери показують свою точність на своїх же побратимах. На певній дистанції стоїть людина, член підрозділу «Жіжен», а довкола нього – кульки. Одночасно в ці кульки повинні вистрілити і поцілити кілька снайперів. Якщо все вдалося, снайпери продовжують навчання. Якщо ні, помирає їхній товариш. Підхід, звичайно, не надто людяний, але, як показує практика бойових завдань, це працює. З іншого ж боку, в «Жіжен» більше втрат під час тренувань, ніж на полі бою. Однак усі «Командос» знали, що на них чекатиме, тому свідомо йшли на цей крок. У той момент, коли ти вступаєш в «Жіжен» або якісь інші підрозділи такого типу, ти розумієш, що твоє життя тобі більше не належить. Ти мусиш пожертвувати собою заради заручників, заради товаришів по службі. Ти повинен бути готовим до цього. І готуємо ми морально до таких кроків під час курсу підготовки. Під час тренувань вчать і правильних тактик штурму. Адже звільнення заручників із літака, автобуса, легкового автомобіля, офісного приміщення чи житлового будинку відрізняється. Якщо із транспортом все більш-менш зрозуміло, «Командос» мають макети різного транспорту, де й тренуються, то з будівлями усе інакше. Напад потрібно спланувати так, щоб застати ворога зненацька. Наприклад, поки одна група намагається прорватися через головний вхід, таким чином відволікаючи увагу терористів на себе, друга група заходить з іншого боку. Зазвичай вони використовують для цього спеціальну вантажівку із платформою, яка доставляє бійців «Жіжен» прямісінько до вікна. Вибивши загородження, вікна, решітки і все, що перешкоджає руху, вони починають штурм вже із середини, таким чином розділяючи терористів на 2 частини.
А тим часом над самою будівлею кружляє гелікоптер із додатковою групою бійців, які за потреби теж можуть десантуватися і допомогти, ще більше розхитуючи позиції ворога. Грамотне планування і виважений підхід до справи – це ключ до успішного виконання поставлених завдань. Ми пройшли довгий і складний шлях, але в результаті змогли досягнути всіх поставлених перед нами завдань. У нас було багато спецоперацій, багато успішних спецоперацій. І ми продовжуємо рухатися у тому ж напрямку. Варто зауважити, що попри хороше екіпірування, броньовані щити, різноманітне озброєння, командос Жіжен не завжди йдуть лоб в лоб на суперника. Хоча й могли би. Пробити такий щит, звичайний мака, не так уже й просто. Зазвичай бійці використовують різні технології для спостереження за ворогом, а уже тоді планують атаку. Це мінімізує кількість поранень і, в гіршому випадку, втрат. Окрім снайперів, які моніторять ситуацію, на розвідку відправляють дрони. А крім того, вже всередині приміщення, перед тим, як вийти в коридор чи увірватися в кімнату, ситуацію аналізує ось такий пристрій. Цей керований робот має камеру і за потреби може виконати світлошумову гранату. Пересувається він практично безшумно, тому помітити його доволі важко. В Жіжен вчать, як правильно користуватися такими пристроями і коли варто їх використовувати, а коли краще просто вибити двері і піти на штурм. Однак є нюанс. Не всі двері вдається вибити. Деякі просто не варто, а деякі неможливо через технічні особливості конструкції. Тому кожен член команди проходить підготовку зі зламу замків. У школі Гарту сотні видів замків і ключів. І кожен із них потрібно вміти зламати або ж за потреби обережно відімкнути. А ще в рядах Жіжен працює цілий відділ дизайнерів. Вони допомагають бійцям зливатися з природою. Особливо це стосується снайперів. У січні 2015-го Францію сколихнув теракт. Сталося це через те, що журналісти французького сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» випустили карикатури на пророка Мухаммеда. Коли ситуацію владнали, не пройшло й року, як Францією прокотилася ціла хвиля терактів. Настільки потужна, що владі навіть довелося вводити надзвичайний стан. Тоді в Парижі Ісламська держава організувала щонайменше 6 терактів, у яких загинули більше сотні людей. Понад пів тисячі дістали поранення. І поки бійці Жіжен вишуковували нападників, правоохоронні органи та спецслужби всієї країни патрулювали найбільші міста. Просто серед туристів та громадян гуляли озброєні військовослужбовці, які за потреби могли перевірити будь-яку людину, яку вважали підозрілою. Жіжен у цій ситуації відіграли роль координаторів. Вони складали плани патрулювання, визначали потенційно найнебезпечніші міста та інструктували інших правоохоронців, як правильно діяти і рятувати людей у випадку терористичної загрози. Французькі команди збрали участь під час ліквідації терористів, які напали на редакцію видання «Шарлі Ебдо» у січні 2015-го. Ударна група бійців оточила нападників і розстріляла їх. Під час виконання завдання поранення дістав лише один зі спецпризначенців, а під час самого теракту загинули 12 осіб, 10 членів редакції «Шарлі Ебдо» та двоє правоохоронців. Загалом на рахунку бійців Жіжен більше 1900 спецоперацій і понад 6 сотень врятованих заручників, більше 1500 арештів і десятки нагород. Підрозділ уже не раз доводив свою ефективність у бою, не раз демонстрував готовність жертвувати собою заради порятунку своїх громадян. Коли йдеться про порятунок французів, Жіжен діє за принципом Мосаду. Вони не питають дозволу, не ведуть переговорів і зроблять усе можливе, щоб будь-якою ціною врятувати своїх громадян. Нерідко їм доводиться працювати за кордоном. Інколи в парі з іншими французькими спецпідрозділами, а їх там чимало. І попри те, що у них різне командування, різні принципи і підходи до виконання завдань, про конфузи у сучасній історії поки не повідомлялося. Командос Жіжен завжди стоять на варті правопорядку, постійно вистежують терористів, намагаються попереджати ці ж самі теракти. А якщо уже катастрофа і стається, то французи можуть бути на 100% упевненими, що де б не були нападники, помсти Жіжен уникнути їм не вдасться.